Всім привіт! Вітаю себе на каналі і перед початком цього відео хочу вас попросити поставити лайк та підписатись авансом, бо це україномовний канал про велосипеди, подорожі та пригоди. Отже, сьогодні у відео я хочу вам розказати, як покращити свій велосипед на прикладі МТБ-байку. Тобто, як зробити апгрейд максимально дешево, однак максимально корисно та щоб був офігенний вихлоп. І отже, з чого слід, на мою думку, почати, це заміна виносу та самого керма. Їх ширина та довжина взаємозалежна, якщо так можна сказати. Чим коротший виніс, тим ширше повинно бути кермо. Оскільки в МТБ дисципліні це дуже важливо. Якщо ваш байк в стоковому виносі, то краще поставте собі десь 35-45 мм, і ви відчуєте, як він значно краще керується. Як входить краще в повороти, як краще він висмикується для виконання такого трюку, як банніхоп або звичайні просто прыжки на велосипеді. Я сам замінив свій старий виніс, який в мене був 70 мм довжина, на 35-мм. Кріплення під виніс 31,8 мм, він стандартний, і моменти затяжки самого керма до виносу від 8 до 10 ньютон-метрів. Ну, ці технічні характеристики ви і так можете почитати в інтернеті, а це так, для маленької справки. Так, переходимо до керма. Зараз поширене трьох видів. Перше – це дроп-бар, який ставиться на гревелах, шосерах, таких як спортивних корисних велосипедів. Потім є флет кермо, це пряма палка, і кермо райзер, це з таким от підйомом. Звичайно, якщо ви ставите з більш високим цим райсом, то і посадка у вас на велосипеді становиться більш пряміша, не так нагружається спина і так далі. Так, якщо ви ставите більш коротший виніс на велосипед, це, звичайно, нарушає всю задуману виробником геометрію посадки. Однак, керування велосипедом становиться краще, велосипед становиться більш відзивчивим, і ви просто ловите кайф від подорожей або просто покатушок. Тому я раджу, з чого перше слід починати, це заміна цих двох деталей. Наступне, до чого слід перейти, це заміна трансмісії. Однак, з трансмісії тут таке от питання. Якщо у вас байк дуже старий, ну як дуже старий, там, можливо, ви його покупали десь років 7, більше 5 назад, або дешевий байк, то спереді у вас встановлено три зірочки для перемикання. Сучасний велосипед, то в принципі до трансмісії лізти нічого. По принципу працює, не лізь. Однак, якщо у вас старий байк з трьома зірочками, чому треба замінити трансмісію? По-перше, це вага. Як не крути, сучасні велосипеди стремляться до того, щоб зробити свій велосипед якомога легший. Отже, якщо ви замінюєте з трьохзіркової системи на однозіркову, звичайно, ви викидуєте ще й передній перемикач. А це дуже суттєво знизує вагу велосипеду. Бо старі системи, які встановлюють, вони можуть зважити 2,5 навіть кілограми, а то й більше. Однак, при заміні цієї трансмісії треба ще задуматись за заміну свого кареточного вузлу. На даний момент існує три розповсюджених виду кареток. Перша – це під квадрат. Вона встановлюється на більш дешевих велосипедів початкового уровня. Її мінус – це вага. Вага досягає 300-400 грамів. А так як ми робимо апгрейд нашого велосипеду, хочемо не тільки якісні комплектуючі, а ще й трохи знизити його вагу. Наступна за популярності – це Octalin каретка. Її специфіка в тому, що там 8 шліців знаходиться і радіальні підшипники, що є принциповою позицією японських виробників. І третя система кареток. Вона найсучасніша і дуже розпространена з 2003 року. Встановлюється на більш дорогих моделях велосипедів. Більш легка, збільшений внутрішній діаметр втулки.
і підшипники знаходяться не внутрі, а знаружи. Звичайно, вибір каретки залежить від того, який тип шатунів ви будете використовувати. Що стосується зірочки? Сучасний варіант, прогресивний, надійний – це купувати зірочку з системою Narrow White. Розповідаю, що це таке. Раніше на велосипедах МТБ-класу встановлюють заспокоюючі ланцюги. Вони слугували для того, щоб при прыжках або з'їзду з бордюрів у нас ланцюг не спадав з зірочок. Однак зараз виробники шагнули більш вперед та придумали таку систему, як Narrow White. Один шип зірочки товщий, другий тоньший. Це дає змогу плотно зафіксуватись ланцюгу на зірочки, і в майбутньому ланцюг не буде спадати зірок. Так, щодо трансмісії, тут можна піти трохи далі. Якщо вам не задовольняє потреби ваша система заднього перемикання, тобто вам не подобається, як працює ваша задній перемикач, вам не подобається кількість ззаді зірочок і взагалі щось вам не подобається, бо дуже важка задня система, з чого слід почати апгрейд? Перш за все, це заміни задньої втулки. Є два види. Це старі на 135 мм та нові на 148 мм. В чому різниця? На глаз відрізнити елементарно. Старі. Вони, як зазвичай, кріпилися під гайки та під тоненьку оську. І там кріпежі в рамі, вони виглядали як такі два крабіка. Тобто, отак, і ви засовуєте сюди оську. Нова система, там вже круглі отвори в самій рамі. І засовується більш товстіша полога оська. Краще, звичайно, брати задню втулку на підшипниках. Також їх ще називають промпідшипники. Чим вони відрізняються? Є два види зараз в велоіндустрії. Це насипні, тобто ви розбираєте втулку, знімаєте там пильники, і там є шарики, які просто накладуються і додається смазка. Закритий тип – це, звичайно, просто стоїть закритий підшипник, який не розбирається. Якщо ми оприділились задньою оською, треба переходити до задньої касети. Касети на даний момент існують від 7 до 12 швидкостей. Розположення ланцюга відносно передньої зірочки та задньої зірочки. Якщо раніше у вас стояли спереді три зірочки, і у вас був перекос цього ланцюга мінімальний, бо ви змогли скинути спереді на першу, або щоб він не перекашувався, там закинути на третю. І тоді у вас більш-менш ланцюг стоїть рівно. Однак, коли ви поставили одну зірочку, тут уже треба виставляти. Або регулювати саму каретку передню, там підкладувати шайби і двигати чуть-чуть правіше, чуть-чуть лівіше, або брати касету з більш щільним розташуванням зірочок та більшим діапазоном передач. Наступне – це задній перемикач. Тут уже скільки у вас є коштів. Хочете – міняйте, хочете – не міняйте. Якщо старий у вас працює ідеально, і ви задні касети замінили на те ж кількість, яка у вас була, там, наприклад, у вас було 8, ви поставили нову касету на 8, в принципі, задній перемикач замінювати немає ніякого смислу, якщо він працює. Просто обслуговувати, чистити, змазувати, і буде все добре. І не забувайте обов'язково про тросики. Тросик, який йде від перемикання шифтера до заднього перемикача. Якщо у вас вже затрудняються якісь там бувають лаги в перемиканнях, перш за все краще замінити тросик. Бо під рубашкою скаплюється волога, пиль, там всяка гедота. І воно закисає сам тросик в рубашці. Ви його нічим не відчистите. Не ведешкою, не смазкою. Проще купити новий. Воно стоїть копійки, однак головного болю у вас не буде. Чим ви будете питатись його встановлювати. На цьому, я думаю, відео закінчено. Всім дякую за цей перегляд. Якщо ви додивилися до кінця, поставте лайк. Всім дякую. До побачення.